Доброго ранку! З нами сьогодні за підтримки торгової марки «Любистик» готує жульєн з курки, білими грибами та почерицями, шоумен, гуморист Ігор Іванків. Доброго ранку всім. Доброго ранку. Я не знаю, на що мене підписали, але буду пробувати. Ну що, розказуй. Ти дома готуєш? Дома готую. Що дома готуєш? Все готую. Все готуєш? Все готую. Ну що ж, я добре. Хочу голубців. Ну, на жаль, сьогодні голубців не буде. Буде у нас жульєн з курочки та білих грибів. Ну що ж, тримай курочку. Що ми з нею робимо? Двома руками. Да. Що ми з нею робимо? Тримай тобі половинку, мені половинку. Мені тобі половинку, мені половинку. А треба її нарізати дрібним кубиком. Ти знаєш, що таке жульєн? Дрібним кубиком по-гуцульськи, отак. Два кубики. Ну, давай зробимо з тобою більше кубики. Більше кубики? Більше то вже кубики. Не гуцульські кубики, це вже бойківські кубики. А якщо ще дрібніше, то вже лемківські кубики. А що таке жульєн, ти знаєш? Ні. Не знаєш таке жульєн? Не знаю. Ти був колись був на весіллях? На весіллі був. А, ти ж ведеш весілля, як ж ти був на весіллях? Їв. Їв на весіллі? Їв. А, тобто ти не ведеш весіллі, ти їси на весіллі? Я їм на весіллі. Мене так запрошують, передачу поїсти на весіллі. Та, замітно. Замітно, ні? А, остряк. Да. Ну що ж, нам треба дуже багато маленьких кубиків. І що таке жульєн? Жульєн, то отако, якщо б ти прийшов, якщо б прийшла якась така людина з села на весілля, то я періодично на таких весіллях наш є, заклад, і я ще з міськими. Ми б їй подали жульєн і сказали, що дайте мені, ну, дайте той жульєн, дайте мені щось такий жульєн, а не ту підливку, що ви мені дали. Угу. Жульєн – це підливка з курочки, тільки вона гарно запечена та смачна. Ну що ж, робимо багато дрібних кубиків. Ще більше, ніж я зробив. А можеш, ти можеш зробити ще більше? Ще набагато більше. Ну, давай, до речі, спробуй. Мене у даному закладі завжди чекають, ти знаєш? Хто тебе тут чекає? Ти не знаєш? У мене тут навіть... Ти тут заборгував, не розповідався по квитанції? У мене тут навіть є іменне приладдя. Я тут завжди хліб купую, тут дуже смачний хліб. Я тобі продемонструю, шановні телеглядачі, подивіться. От є лопатка. Лопатка, на якій пише Ігор. То в честь мене назвали. Та, ну, на щастя, ми сьогодні не будемо їсти з лопати. Шкода, на сході так дають. Ми будемо їсти сьогодні, як всі культурні люди, ложкою, виделкою. Пальцями. Ось. Як в тебе? З курочкою. А чия це страва взагалі? Це страва французької кухні. Це їхня власна оригінальна підливка, як то в нас кажуть. Що називається вона? Тобто можеш до голубців давати? До голубців, звичайно. Запікається вона порційно, багато де поширена, багато де можна її скуштувати. Жульєни є різні, починаючи від овочевого жульєна, завершуючи тим самим курячим чи жульєном з морепродуктів, наприклад. Навіть таке може бути? Звичайно. Що ж не може бути? Зараз практично у всіх дрібних ресторанах все, що складають, що є під руками, називають гуцульські. Деруни по-гуцульські, гриби по-гуцульські. Знаєш, як приходить така старша жіночка в заклад, в ресторан, каже, дайте мені, будь ласка, щось такого домашнього. Каже, ну, в нас є борщ по-домашньому. От, йому їй приносять борщ по-домашньому, вона так бере, його пробує. Каже, то борщ по-домашньому? Каже, так, то борщ по-домашньому. Ти що, бездомний? Є. Ось, ну що ж, ти дорізай курочку, а я продовжу наряжати білі грибочки. Значить, я тобі продовжу. Замовив мужчина борщ в одному закладі і запрошую офіціанта, каже, слухай, у мене в борщі плаває слуховий апарат. Каже, що ви кажете? А тебе твої гриби теж чекають? А, то я ще маю гриби ти різати. Ти теж маєш їх нарізати дрібним кубиком. Я, до речі, гриби не люблю. Не любиш гриби? Ні. Ну, не біда, я з'їмся сам. Люблю збирати. Що ти ще любиш збирати? Ти колекціонер чогось? Так. Що ти колекціонуєш? Та, як бувший президент шапки збирав, знаєш, я так само збираю. Але я їх купую. Так. Ну, то ти спочатку забираєш людину на шапку і кажеш, ну вибачте, я вас її, мабуть, куплю. На тобі пару гривень. Також ми даємо жульєн для розбавлення смаку печериці. Їх теж нам потрібно нарізати дрібним кубиком. Скажи, такий якийсь дивний симбіоз. І гриби білі, і шампіньйони. Ну, і те гриби. І те гриби. А ти сказав, у Франції є наші білі гриби? Я думаю, що є. Ну що ж, скажи мені, будь ласка, якийсь цікавий випадок з того твого тамадування, з того, як ти ведеш свої весілля,
та шоу-програми. Чи було в тебе щось цікаве? Там хтось влазив тебе на сцену, можливо, якісь там закулісні? То в мене гірше, коли того нема. Але є різні випадки, є так, як і в ресторани, знаєш, приходять вибагливі люди, які прискіпливі до всього. То їм не досолено, то їм не доперчено. Так само і на весіллях. Ті, котрі хочуть говорити, котрі хочуть мікрофон мати в руках. Я вже до них звикаю. Звичка тримати. Є така тримати. Ну, краще би то, звичайно, було у жінок. Але буває різне. Таких курйозів аж нема. За тобою ще печеричі. Слухайте, то так. Печериці та цибуля. Теж треба і там якось дрібненько. І теж дрібненько. Теж дрібненько. У нас редактор ранкової програми то Мар'яна Мазур, певно. Звичайно. Треба їй сказати, що я люблю готувати ковбасу, шинку, якогось печеного кабанчика. На природі. На природі. На вогні. Треба вносити корективу, ні? Ну, я думаю, з часом на літню програму будемо обов'язково знімати щось на природі, щоб показати нашим гостям, нашим телеглядачам, як готується не тільки на кухнях, професійних і домашніх, а і те, що можна приготувати на природі. Точно. Дивися, добре в мене нарізано? Файно. Файно. Вся твоя цибуля. І ти знов перший від мене нарізав. Ну, хто на що вчився? Ну. Дрібним кубиком. Дрібним? Дрібним. Тобто? Дрібним, добре. Ну що ж, має бути після смак цибулі, знаєш? Тот, хто в селі здибався з дівчиною, що не було після смаку цибулі, то якось після не... дівчини, так? Після смаку цибулі. Ну що ж, знаєш, дідо бабу б'є біля хати, йде сусід і питає, каже: «Діду, за що я так бабу б'є?» Він каже: «Розумієш, зараза зранку встала, вбрала мої зуби, тепер мені цілий день спецька смердить». Є. Є. Ну що ж, давай нагадаємо телеглядачам, що ми тільки що зробили. Мене припахали нарізати курку, гриби, цибулю і печериці. Так, припахав я нарізати курку дрібним кубиком, білі гриби дрібним кубиком, печериці дрібним кубиком та цибулю дрібним кубиком. І зараз ми з тобою йдемо до плити, будемо це все смажити. Дивися, друже, я тобі пропоную, іди до плити, жар то все, смаж, що ти з ним маєш робити. Ні, я люблю, звичайно, жарити. Любиш жарити. Так. Але не харчові продукти. Остряк, я тебе жду тут. Ти мені дай ще якихось інгредієнтів, які можна так пробувати на смак, ну не гриби відварені. Я тебе почекаю разом з нашими телеглядачами, а ти? А я все приготую і принесу тобі готове. Так. Ну що ж, тоді я йду на кухню, а Ігор нас почекатиме тут. Пробую ці спеції. Не? Добрі спеції такі. Лавровий лист торгової марки «Любесток». Лавровий лист торгової марки «Любесток». Майже не покришений у панці. Перець. Перець чорний, мелений, не горошком. Запечетаний, не знаю, який залютий. Одного разу я йшов біля харчевні Івано-Франківська, де було вечеря на вікно, і дивився, як кухарі готують салат. Спостерігав таку річ. Мішає жіночка, така статечна, золотозуба, русеву волоса, салат. Перемішує. Бере дрібку солі, кинула, дрібку перцю, кинула, перемішала, попробувала, недосолена. Тому я надіюся, мій кухар бере акуратно спеції. Піца печесі. То яка піца? Салямі. Яка? Салямі. Піца салямі. Така, це фірмова піца, яку готують в мене в селі. Десь з кінця 19 століття салямі почали годувати. Першокласників, потім з'явилося сир моцарела. Моцарела з'явилася відтоді, коли готували сир на полонині. І та жінка, яка готувала сир, її почали мацати. Тоді назвали її моцарела. Потім з'явилася піца гавайська. Гавайська чого? Бо гавка впев. А та жінка яйкалася, то гавайська була піца. Піца – це характерна страва для гуцульського народу. Такі, як панакота,
лазанья, паелья. Я не знаю, запах з кухні йде, але що мій кухар там уже? Якщо не буде жульєн такий, як на весіллю, не дай його Сине Боже. Я не знаю, люди, хто буде це в селах готувати ці жульєни, але з такими назвами, що вони в мене допитують з кухні, воно щось нереальне. Але запам'ятовуйте собі ще раз рецепт – печерицю. Треба купувати у Франківську на базарі. Ззаду купола, там, де продають національні меншини Азербайджану, Узбекистану, Туркменістану і всіх тих, на кого, чиї дівчата пішли вчитися в медуніверситет і прийшли з чорними дітьми. От такі шампіньони. Він білий, всередині трошки чорний. Миколко, а якщо ми подамо наш жульєн у печериці, не печені? Ні, та під низ. Дуже естетично би мало. Миколко, а чим треба жульєн запивати? Вином. Вином, а яким? Сухим і білим. Знову вимахується Михайлка. Такого вина у мене в селі точно нема. І навіть, може, десь у районі нема. Михайлку, у мене було тяжке дитинство. Я несу зараз для кухаря вершки від первістки і огірки квашені. Це нам треба? Треба. Це для... Огірки квашені не треба, але вершки нам треба. А чого? А у нас жульєн тушений у вершках домашній. А огірків чого не треба? А огірки ми можуть закусувати. Ви багливий ти, Миколко. Французька. А хліба треба? Тут дуже смачний хліб печуєш. Так? Так. Давай, ти не маєш хліба, а я покуштую без вином. А ти з вином? Я? А я не п'єш. А ти не п'єш. Ага. Микола пластун у нас. Я теж запишуся у пластуни. Ще одно весілля, і я йду у пластуни. Бо пісно стає черневий. Друже, а дай мені тої щепки. Ти можеш це? Що? Походити. Я не влізу, а я ж тако приклад. Є? То на бік має бути? А чекай, ліве, з цього серця боку. Отак, є? Гонорово. Же не п'ю, бо нема. Миколко, я вже готовий. Давай презентувати страву. Може б я ще нарізав цибулі трохи, якби комусь треба. Якщо хто в селах робить весілля і не стає одної-двох жінок, котра би різала або котра би пробувала, я у будні дні, якщо ніхто не дивиться з роботи, вільний, можу прийти, можу допомагати, можу коптити ковбасу, можу варити самогонку. Ну, вихід самогонки не буде той, який запланований з самого початку, самі розумієте. Дегустація, весілля то таке, на чому економити не можеш. Цибуля є вже нарізана для прикраси. Микола кухар, він такого фешенебельного ресторану, але зараз все панство, всі політики хочуть простоти. Їм треба давати сирої цибулі, сирого чеснику і сирих грибів. Може би всі потроїли половицю. Миколко, прийшли люди, питають, ще двоє жарених яєць. Вже раз в Обертин приїхав такий крутий кухар, який не п'є, бо він пластун, мало що їсть, з особами неважкої поведінки немає ніяких зв'язків, бо пластун, і уснув зараз на кухні.
Одна єдина підозра у вступі до Європи був сну разом з нашим оператором. Бо не чує мене ні один, ні другий. Навернувся до Бога і до людей наш оператор. Михасику, помахай ту камеру, тебе знімо. Микольцю, а ну ходи сюди, донько. Дивись, я тобі для того, для прикраси нарізав ще цибулі, яка лишилася. Для довершеного смаку нашого жульєну кримська цибуля, вона побіліла, правда, трошки. А яка це? Рібчаста цибуля? Скільки є видів цибулі? Ну, розкажи мені. Зелена. Зелена. Рібчаста, кримська, шалот. Зелена кримська. Зелена шалот. Пекінська капуста. А то капуста не цибуля. А пекінська цибуля є? Нема. Нема. Є пекінська капуста, є капуста. А ти вмієш готувати цибулевий суп? Звичайно. А як він всі готує? Цибулевий у місті. Ні, в банячку. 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 Є цибулевий суп, до речі, дуже смачний рецепт, який готується на пиві. І це французька страва теж? Це французька страва, так. Ти знаєш, у мене десь є коріння французьке. Коріння французьке? Ти, так. Ти з Франції привозив коріння дерев? Ні, якісь родичі були колись. Мені снилася Франція. І що ти там робив? Та ніби, знаєш, мій брат, знаєш, мого вуйка знає Жан-Поль Бельмондо. Жан-Поль Бельмондо. Бельмондо, так. І Луї де Фюнес. То мій хресник. Так, то вони мене запросили туди до Франції, я поїхав, пробував тих супів, круасанів. Що? Дай йому подарунок, поки готується життя. Круасанів тобі привіз, кажеш? Так, ні, ну в сні, дарував. В сні. Тож, дивись, поки наш жульєн стоїть в печі, так. Давай я... так втомився, ти знаєш, з цим готованням. Ну, хто на що здатен. Що ж, давай поки готується наш жульєн в печі, я тобі від торгової марки «Любисток» подарую їхній справжній спеції. Тримай, це тобі. Дякую. Також від господаря, який приймає сьогодні нас люб'язно, від хлібопекарні «Оберхліб», також солодкий подарунок тобі. Тримай. Я знаю, це моє улюблене. А хліб не дали? А не дали. А не дали. Тобі вже так досить. Правда? Не заведуй. Виведеш глисти і ти такий будеш. Як би Миколу не хвалили, а на кухні він все рівно пробує, чи горяче, чи ні. Ой, вибачте. Горяче? Він ще 2 хвилини. Він каже, я ще не готовий. Ага, ясно. Він каже, почекайте мене. Та розкажи нам ще щось про французьку кухню, що ти знаєш? Ти знаєш, як готувати жабок? Французьку? Жабок? Жабок. Ні, я знаю, як ловити. Як ловити жабок? Так. Головастики? Так. І як? А ти вмієш готувати жабок? Звичайно. Давай, я тобі привезу кульок жібів. То не ті жаби. Як не такі? Не такі, то спеціальні жаби, які. Ну, чи хоча, що я півжиття не їв, не їв нормальні жаб. Ну, від звичайних жаб, які вирощуються на простих звичайних ставках. На ланах. На ланах. На ланах. На ланах пшениці, від них чути намулом. А французькі жабки вони вирощуються в чистих умовах, в чистих акваріумах. Ти хочеш сказати, що в мене коло хати грязно? Ні, в тебе коло хати чисто. І у мене чути від жібів намулом. Ти можеш їх збризати лимончиком і все буде гаразд. Лимончиком. Добре. Ось. Як готується жабок? Представ собі, тобі принесли акваріум жабів. Ну. Ти його відкриваєш. Великі карапанітки. Ти їх відкриваєш. І що ти будеш далі робити? Відрізав задню частину філе. Ні, не треба поприголи, будеш їх ловити по ресторану. Ні, ні. Легенько засовуєш руку, витягуєш одно. Воно в тебе тіліпається. Ти такого розкручуєш, такого розкручуєш. Кохіряк об стіл. Грінпіс, вибачте, будь ласка, але то дійсно технологія приготування. Ставиш її на дошку. Технологія приготування хіряк. Називається хіряк жабовий стіл. Ставиш на дошку, в тебе 3 хвилини, поки вона не оговтається. Якщо жаботка збільшеньких, от, збільшеньких, таких в тебе є 2 хвилини. 2. Обрізаєш бігом лапками, викидаєш. Знімаєш шортики. Шортики? У мене жіби не убрані. Шкірочки. Знімаєш шкірочку жаби, там називається шортики. Ага. Миєш їх. Даєш спеції. А пальці? А пальці? Ну, якщо ти хочеш з'їсти з пальцями, то будь ласка. А хочеш без пальців, п'єш без пальців. З пальцями або без? Ні, пальці тако. Тож хіряк об стіл. Так. Ножем об жабок. І теж нема пальців. Нема лапок, нема солодкого. Нема солодкого. Ось. А далі смажеш їх, вариш, як тобі заманеться. Ну як думаєш, подивися на мою комплектацію, скільки мені треба тих?
жибів наїсти. Жибів? Багато. Так. Тобі треба такого десь порцій з 30, напевно. З 30. 30 пар жабичих лапок. 30 карапанів, 60 лапок. Нагадую вам, що у нас сьогодні Ігор Іванків, велика людина з великої букви. Великої, має свою іменну лопату. Має свою лопату. Люди всі їдять виделкими ложками. Я їм з лопати. Та, він перейняв східні традиції. Так, як на сході давали налесники у Криму. Налесники. То якраз з такої лопати теж давали, і мені кусок передали. Лопати? Так. Я в свою чергу від Газдек, він попросив, я можу тобі зробити подарунок, аби ти у франківськ приїхав, можеш зимі сніг прокидати, а в літі будеш налесники жарити, на то тобі від мене. О, дякую. І можеш собі вибрати банку огірків. Дякую. Отож, дякую власникам закладу. І тут почалися дзвони. А я біжу по нас французький. Жульєн. Je ne пью bon ma. Parlez-vous français, mon ami. І тобі того ж, а вам, гості, смачного. Нагадаю, що ми зробили з жульєном. Ми обсмажили те все, що ми нарізали, засипали сиром та поставили у піч на 5 хвилин. Ну що ж, ти готовий пробувати те, що ми наготували? Я тобі корону дам на голову, аби ти мав, о! Будеш як кухар виглядати, хоч раз як я. Буду. А чим? По французькій давній традиції пальцема. На мене не налазить. Не можу тебе навіть коронувати. Ну що, шановні телеглядачі, з вами був я і Микола. Ми йдемо пробувати жульєн, а вам всього доброго. Доброго ранку, смачного сніданку та не перемикайтесь.